не витримали і все зробили самі. Мешканці вулиці Мальовнича Балка у Дніпрі самотужки відновили дорогу. Кажуть, її там не було років зо 30. Вони втомилися ходити чиновницькими кабінетами, де чули лише обіцянки. Тому скинулися грошима і власноруч намостили дорогу вздовж своїх домівок. Вулиця Мальовнича Балка у Дніпрі метрів зо 200. Вона прямує під кутом, та ще й дорога була вся у вибоїнах. Тож виїхати звідси автівкою було неможливо. Машини не могли розігнатися або перескочити ями, говорять місцеві. Нам треба було визвати скорую. Скора ні сюди, ні спускається. Вона останавливається. Чорт знає, де возле тебе. Здесь живет очень много пожилих людей. І сюди ні скорая, ні пожарна, нічого не може доїхати. Винуждені самі робити дорогу, тому що всіх машин, у всіх маленькі діти, пожилі люди. Тож мешканці кількох десятків будинків скинулися по 5,5 тисяч гривень, закупили потрібні матеріали і самі зробили дорогу. Загалом витратили 43 тисячі гривень. Втім, намостили лише відсотків 30 вулиці, каже місцевий Максим Євсеєв. Щоб все закінчити, потрібно ще понад 60 тисяч. Сітку там рабицю, там всякі там кладочні сітку і так далі. Тобто всі, у кого були, там всі з вулиці посносили і все своє зложили. Тобто все остальне приходилось покупати, висипати і своїми силами збиратися, там все робити самостійно, вручну. В нашому государстві по головці за це погладять вряд ли. Не все так просто, каже адвокат Станіслав Ліфлянчик. Тепер за законом людей можуть покарати за те, що вони самостійно зробили собі дорогу. Коли ми, граждане, просто так беремо эту дорогу, ремонтируем и кладем новую дорогу, то получается мы ту хорошую, которая де юре хорошая, а де-факто плохая, мы де юре повредили ее и положили новую, какую посчитали нужным. То есть мы нарушили действующее законодательство. Из-за этого благоустрой может приехать, составить акт. И далее вас могут привлечь к ответственности за совершенное административное правонарушение, а город к вам может выставить требования по компенсации. Відтак, адвокат радить дніпрянам надалі брати дозволи на реконструкцію. У міськраді ситуацію не коментують. Натомість нагадують людям, що вони можуть звертатися до депутата свого округу, аби він допоміг з вирішенням проблеми. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Роман Івашинов. Open News, телеканал відкритий.